Доброго дня, це канал «Я і мамині тваринки». Ми з козами пасемося, якщо так можна назвати, пасовисько. Хто кращу яблуню найде, називається, з солодшими яблуками. Бо кислі вже в зуби колять. Ну, я пасу, назбирала я яблук додому, торбу солодких. Ой, кози, знайшли мені, я назбирала, не назбирала, нарвала. Положу, хай там будуть. Як не ми з'їмо, то кози з'їдять. Все одно додому йду, порожні, а так кожен раз сумочку назбирати, то можна на цілу зиму козам наносити. Все одно вони всіх так зразу не з'їдять, тут багато гниє. А так потрошки буду рвати, то ще потім їм дам. Ну ладно, ось таке то діло. Всім миру і добра. Скорішої нам всім, дай Бог, перемоги. Так, будемо ми балакати про козла. Задали мені там таке питання, правда, не знаю, коли те відео вийде. Якщо сильно вітер задуває, вибачте. Бо в нас, я тут внизі, то менший вітер, а на горбку ще більший. О, і не знаю, як то телефона сховати, щоб вітер не задував сильно. Пасіться. Дивіться, яка файна конюшинка. Ні, черниш. Ти що таке має бути? Обшив наглів. Він же буде маслята мене з торби вибирав. Я маслят назбирала. О, дивіться, які красиві. Такі красюньки. Він же буде їв. А він так любить маслята, сам на халюга зібрати не хоче. А як вирвеш дасиш, то жере на цілу мордяку. От. Ось таке то діло. Як вибрати козла з малого козлика на плем'я, щоб він був продуктивний? Ну, це в основному залежить, як сказати, як Бог дасть. О, повезе. Дуже трудно, щоб сказати, як його можна вибрати. Не знаю, як стати, щоб того вітру так не було. Чого? Бо ви не знаєте, який він далі буде. Ну, зазвичай, я дивлюся, як я. Якщо козлик маленький, от маленький, молоденький козлик родився, він вже з трьох днів починає проявляти цікавість козою. Козичкою, так, да, от такий маленький козлик. Він же починає бігати за козичкою по хаті. А часом є, що й на другий день після родів. І вже хоче вскочити, ще сам ходити добре не може. А вже ходить за козою і хоче вскочити на нього. Оцей козлик має бути продуктивний, активний, як той казав, у своїй роботі. Це я по такому, в принципі, ще гляджу. Ну, вибираю, дивлюся. Ось. Було так, що люди хотіли одного козлика, я казала, не беріть, бо він взагалі козами не цікавиться. Ось, ну я козликів дуже мало продаю, бо я в основному на м'ясо тримаю собі. Але якщо часом хтось дуже, ну, хоче від котреїсь моєї кози козлика, то я можу там, в залежності скільки їх родилося. Якщо їх є більше, то я можу там одного чи два продати на тримання. Ось. Я йому сказала, цей козлик не буде добрий, бо він, кажу, зовсім козами не цікавиться. О, що ви таке говорите, йому ще трьох днів нема. А ви вже кажете, що він має цікавитися. Ну, як хочете. Я вам сказала свою думку, а ви як хочете. О. Ну, вони його таки взяли. І цей козлик козами не цікавився. Вони йому були по цимбалах, як то кажуть. Він пасся як коза. Вони потім до мене дзвонять. Ви знаєте, той козлик від вас, він не скаче на кози, за козами не бігає, він як коза. Я кажу, вас просила, що він не потрібний може бути, бо він не цікавиться з маленьких. Ви що сказали? А може ви маєте другого обняти? Кав, ні, другого я вже не маю. Кав, я всі покастрирувала, я вас просила, я вам казала, беріть любого другого. Ну, їм дуже окрас сподобався. Вони такого окрасу хотіли. От, чорний рабий, от такий, як в мене моя Мурза. І вони такого хотіли. Ну, а він оказався нікудишній. Ось таке діло. Так що сам перед треба дивитися на те, чи він активний, чи ні.
так, потім. Потім треба дивитися, чи не було родинного покриття. Особливо брат з сестрою. Ось, це зветься лінійне покриття. Бо тоді дуже багато родиться гемофродитів від цього козлика. І взагалі він може бути безплідний. Ось. Що, ти вже знов до мене плутаєшся? Бичок. Я люблю його гадьониша малого. Але ж нічого. Все воно буде хорошо. Головне, аби всі здорові були. І оце таке діло. Бо якщо буде родинне покриття, особливо лінійне зветься, тобто брат сестру, чи, як сказати, як правильно сказати, чекайте, щоб я правильно сказала. От брат сестру, тоді сестра має мале козеня від цього козла, і його знову тим самим знову братом покрити, це дуже недобре. Це зветься лінійне покриття, воно взагалі дуже від нього, в основному родяться гемофродити. Якщо навіть батько дочку покриє, це не буде стільки гемофродитів, як від лінійного. Це йде вертикальне, а це йде лінійне. Так що ось таке діло. Так, саме головне, щоб не було родинного. Так, ще що тут треба дивитися. Я вже й навіть не знаю, що ще, по чому ще можна вибрати. Я от в основному вибираю, як він цікавиться козою з маленького. Ось таке діло. А так, ну і, звісно, козла треба виховувати, за козлом треба пильнувати, давати добре їсти, щоб він був активний. Бо бачила я козлів, скидали мені люди фотографії. Той козел як кощей безсмертний, через довгу шерсть можна кості полічити. Яка от від нього кози не відгулюють. Там того року відгулювали, цього року не відгулюють, бо він скаче, садки робить, а не відгулюють. Кажу, його треба поправити. Та ви що, він і так файний. Кажу, який же ж він файний, як я всі кості можу полічити його. А що ви кажете, що треба йому зерно давати, а ви кажу, що не даєте. Ні, а нашому йому він зажиріє, не буде могти скакати. Ну, може і так, ну не знаю. Ще й такий є фокус. Ось так. Так що, вроді я так все розказала. Щоб не було родинного покриття і щоб козлик цікавився козою. Ну, звісно, щоб був від доброї кози козлик на тримання, щоб з удобним вім'ям була коза, щоб молочна була. Ось тоді можна того козлика брати на тримання. Для покриття своїх кізок. Так що, хай Бог дає, щоб у вас були всі кози гарні, здорові, в пору гуляли. І мали ви гарних козлів, які з першого разу кози всі крили. Ось таке діло. Всім удачі, миру, любові і злагоди. А я буду пасти далі. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па, не забудьте. При можливості поширити моє відео, якщо у вас є така можливість, підписатися. І все буде хорошо у нас тоді. Гарного вам всім дня.